Сьогодні ви побачите третій, фінальний випуск рубрики «Вперед у минуле» із циклу про рекрутацію на теренах Миколаївщини. Лариса Левченко, директор Державного архіву Миколаївської області, розповідає, які документи будуть корисні дослідникам у вивченні цієї теми. Є воїнські білети, є обслідування, документи об обслідуванні медицинському. І, звісно ж, є дуже цікаві документи о призиві в армію в Першу світову війну, о мобілізації, о списку ратників і навіть є фотографії людей, яких призивали в армію. Євреї в 19 столітті також разом з усіма залучались до армії. Але служило їх не так вже й багато. Чому? Почему евреи? В этот период именно еврейское население, такое вот большое стремление было у этой нации к образованию. Очень многие. Они тогда получили право поступать в университеты. Наконец-то вот было отменено по национальному признаку преследование. И люди просто ринулись в университеты. И вот в связи с этим, с этой такой волной, учащиеся в университете получить льготу, чтобы закончить свое образование. Війна вважається суто чоловічою справою. Але це лише стереотип. Жінки вже давно довели, що вони в армії також можуть служити і брати участь у військових діях. Жінки в основному медсестри. Уже в Кримську війну зустрічаються жінки-медсестри. Даже в Миколаєві був сформирован отдельный такой, отдельная группа из женщин, которые работали в госпиталях. Потом русско-японская война, опять же с Николаева группа медицинских работников была направлена туда, в Маньчжурию, в Японию. Вот. И уже позже, после начала, конец 19-го, начала 20-го века, ми зустрічаємо дуже багато жінок. Ну ось і все. Побачимося з вами, шановні глядачі, вже у наступному випуску рубрики «Вперед у минуле».